Доброго вечора. На годинку 17.00 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На Миколаївщині сталося подвійне вбивство. Миколаїв долучився до акції «Відповідальний пішохід». Під час брифінгу міськраді обговорили, кому та за яких обставин подовжать субсидію. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні, 15 травня, на Миколаївщині в одному з сіл Березноговацького району вчинили подвійне вбивство. Син подружжя знайшов батьків на території їх домоволодіння. Коментує речниця Національної поліції Миколаївської області Інна Парфенова. Загиблі пенсіонери 71 та 64 років. Чоловік був головою фермерського господарства. Експерт на тілі загиблих виявив ножові поранення області шиї. Зараз на місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група поліції. Також їм у допомогу прибула слідчо-оперативна група з числа співробітників головного управління Нацполіції Миколаївської області на чолі з начальником. Зараз встановлюються усі обставини вказаного злочину, а також причетні до вбивства особи. За вказаним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками пункту 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство двох або більше осіб, тривають першочергові слідчі дії. Миколаївці долучилися до всеукраїнської акції «Відповідальний пішохід». Учні юридичного ліцею разом з патрульними поліцейськими зробили пам'ятки для пішохідів перед перехрестям. На 5 локаціях Миколаєві за допомогою трафаретів роблять нагадування правил дорожнього руху для пішоходів. До акції долучилась учениця 11 класу юридичного ліцею Марія Терлецька. Нам запропонували взяти участь у цьому заході, показати, що дійсно важливо нагадувати правила дорожнього руху не тільки водіям, а й пішоходам. Адже якщо ми можемо побачити статистику, що в основному до відповідальності притягаються саме водії за ДТП, але ми знаємо, що і в основному винні саме є і пішоходи. Але так як водії володіють транспортно підвищеною небезпекою, тому так і відбувається. Тому ми зараз робимо ось такі написи для того, щоб пішоходи бачили, як правильно потрібно переходити дорогу і взагалі правила дорожнього руху. Закликають переходити дорогу, не розмовляючи по телефону, знімати навушники, не переїжджати пішохідний перехід велосипедом, тримати дітей за руку. Начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данила каже, обирали надписи під кожну локацію окремо. Наприклад, ми знаємо, що тут є парк «Юність», де дуже багато дітлахів. І ви можете звернути увагу, от зараз на пішохідному переході дуже багато батьків з дітлахами переходять дорогу. Але не кожен дотримується безпеки, не кожен дотримується правил дорожнього руху, допускає вихід малолітньої особи на дорогу самостійно, яка може вести себе непередбачено. Тому ми прийняли рішення таке і зробимо надписи саме на цій локації «Візьми дитину за руки». Сьогодні ми будемо працювати на 5 локаціях, але в майбутньому кожного дня ми будемо працювати. Є в нас вже місця, де, наприклад, школи, які знаходяться біля проїжджої частини і велика інтенсивність руху транспортних засобів. Ми також там будемо робити ці надписи. Пішоходи повинні звертати увагу на безпеку руху. І не тільки водії машин повинні за цим слідкувати. Пішоходи часом також поводять себе на дорозі некоректно. В Миколаєві така акція відбулась вперше. Нагадування для пішоходів тепер є на проспекті Центральному, на вулиці Адміральській та на проспекті Богоявленському. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Двом третинам жителів Миколаєва, які отримують субсидію на комунальні послуги, у травні автоматично її подовжать. Деякі категорії населення мають прийти до Департаменту праці і соціального захисту населення, щоб оформити необхідні документи. Люди, які мають заборгованість, можуть не отримати субсидію. Про це сьогодні під час брифінгу розповів Сергій Василенко, директор Департаменту праці і соціального захисту населення міськради. Зараз в квітні місяці, а саме 19 квітня, вийшла нова постанова Кабінету міністрів номер 373, яка спрощує схему надання субсидій. І ця постанова надає нам право автоматично перепризначити субсидії двом третім з тих, хто її отримує. Тобто тільки деякі категорії повинні прийти в наше управління соціальних виплат, щоб з'ясувати питання по субсидії. І кому, перше, кому буде не призначена субсидія? Хочу сказати, що субсидія буде не призначена тим, хто має борги за несвоєчасну сплату за березень місяць. Яка сума боргу, ви спитаєте? Да, це 340 гривень. Це 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Чи всі ті, хто має борг, будуть позбавлені субсидій? Ні, не всі. Тому що є причини, які не пов'язані саме з тими, хто платить субсидію. Наприклад, Ощадбанк не заключив своєчасно договір з компанією, яка надає послуги. Це не вина того, хто платить субсидію. Наприклад, в зв'язку з тим, що в марті місяці була монетизація і людина не отримала своєчасно ці гроші. Сьогодні у будівлі Миколаївської міської ради розглянули інновації у сфері IT-технологій на прикладі інших міст. Програму «Електронний Дніпро» презентувала її авторка Яніка Мирило. Яніка Мирило – заступниця міського голови Дніпра Бориса Філатова. Протягом 3 років впроваджує нову програму, мета якої – зробити бюджет міста прозорим. Досягається це за допомогою різних електронних платформ, де відображаються всі фінансові операції, які здійснюють представники місцевої влади. По-перше, я мірю, що все, що може бути відкритим, має бути відкритим. Це починаючи від бюджетів, від куди бюджети витрачаються. У нас є дата, Миколаїв також працює за дата. Це дуже зручно, що можна відслідковувати всі, навіть куди детально потратила якесь комунальне підприємство, наприклад. Це, зрозуміло, прозоро, тут питань навіть немає. Це не тільки відкритість, це й доступність. За допомогою електронних платформ можна карати порушників закону, каже Яніка Мирило. А це можна відслідковувати, наприклад, рекламні споруди. Також, наприклад, вибачаюся, але налівайки, тобто незаконне продаж алкоголю. Будь-що, де мешканці можуть надавати інформацію оперативно про стан міста. У Миколаєві також впроваджують електронні технології, такі як поліклініка без черг, говорить директор комунального підприємства «Міський інформаційно-обчислювальний центр» Євген Богаченко. Також є можливість записатись до лікаря по електронній картці. На поточний час з усіма медичними закладами розпочато 2-й рівень – надання якраз технічного забезпечення для розгортання можливості працювати з електронною картою. Також йдемо цим шляхом. Стараємось не відставати. По суті, проблеми приблизно технічні ті самі. Тобто це відсутність у медичних закладах мереж розгорнутої інфраструктури. Це доводиться робити паралельно разом з навчанням персоналу. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі відкрили перший регіональний хаб Академії суспільного мовлення. Це освітній простір для працівників медіа та студентів. Першими тренінгами в Одеському хабі Академії суспільного мовлення стали майстер-класи з мобільної журналістики від експерта Академії Deutsche Welle Якова Леона. Deutsche Welle – це авторитетний міжнародний мовник. Наша роль дуже складна, але надзвичайно важлива. Перш за все, ми цікавимося історіями захисту прав людей. Особливу увагу приділяємо зйомках новин у тих країнах, які борються за демократію. Висвітлюємо життя етнічних меншин. Намагаємося подавати історії об'єктивно, неупереджено. Щодо технологій, то ми прагнемо досягати якомога більшої аудиторії. Працюємо на всіх можливих платформах. Головне те, що зараз ми більше слухаємо людей, а не лише надаємо їм історії. Особисто я намагаюся завжди бути різним, впливати своїми історіями на життя людей. Стежу за тим, що роблять наші конкуренти, такі як CNN чи BBC, та намагаюся робити щось цікавіше та більш оригінальне. Одеський хаб Академії суспільного мовлення відкрили завдяки фінансуванню Академії Deutsche Welle, BBC Media Action і за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини.
Суспільне мовлення в Україні зробило великі кроки. І це вкрай важливо. Адже країна, що йде шляхом розвитку та поглиблення демократії, потребує високопрофесійних та незалежних медіа. Вони своєю роботою зроблять внесок в прозоре, об'єктивне та неупереджене інформування громадян, висвітлення подій, що сприятиме успішним змінам. Виборча кампанія в Україні продемонструвала виклики, з якими зустрічаються журналісти. В Одесі працює 35 телеканалів, але чи всі вони стоять на позиціях об'єктивного та неупередженого висвітлення подій та явищ? Тому потрібна високопрофесійна, об'єктивна журналістика, яка не грає на чиємусь боці. Особливо це важливо під час проведення виборчих кампаній, щоб не було чорного піару і замовних матеріалів. Тому, безсумнівно, робота хабу має відіграти важливу роль у підготовці журналістів у розвитку незалежного суспільного мовлення. Хаб – це об'єднання в спільноту професіоналів на основі цінностей і кращих стандартів. Це осередок створення незалежного плюралістичного медіапростору. Регіональний хаб в Одесі відкрили з метою створити платформу і зручне середовище для розвитку незалежних медіа та громадських ініціатив на півдні України. Місце для відкриття одеського хабу ми вибрали, тому що місто має велику культурну і медіа, історію і сильну, скажімо, атмосферу. І саме тут, де є величезна кількість медіа, є необхідність у навчанні і у постійному розвитку медіапрофесіоналів. Наразі ми вже маємо дуже багато цікавих запитів щодо партнерства і людей, які хотіли б разом з нами спільно проводити заходи. Керівник одеського хабу Станіслав Калач наголосив, що двері закладу відкриті завжди і для всіх. Тут є прес-центр, місце для лекцій та публічних заходів, сад культурних подій. Перше, що ми плануємо, це кіноклуб. Якісь кінопокази, можливо, це будуть українські стрічки, документальні фільми, і це буде такий хаб для людей, які живуть у цьому районі. Тетяна Бакоцька, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск новин завершено. Наступний випуск дивіться о 19:00. Гарного вечора.